про вашу здатність відновлюватися, про те, що ви здатні приймати правильні рішення в умовах надзвичайних ситуацій. Щодня ви маєте справу з тим контентом, який травмує психіку. Ви працюєте з матеріалом, який є досить чутливим в умовах війни. Ви берете на себе біль, берете страх інших людей. А це заважає можливості швидко відновлюватися вашому організму. Тому ми відчуваємо, що сьогодні зростає запит в Україні від журналістів саме на психосоціальну підтримку. І відповідно до цього маємо серію заходів, які саме і спрямовані на те, аби допомогти, аби навчити. І сьогодні сподіваємося, що отримані вами навички із першої психологічної допомоги при надзвичайних ситуаціях нададуть вам можливість допомогти не лише собі, а допомогти тим, хто з вами поруч.